Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція з програмою «Вчасно». Вітаю вас в студії Надія Швець. Дивіться просто зараз. Пряма мова. Глава держави провів зустріч із президентськими стипендіатами. Придністровські ветерани отримали до Дня літніх людей матеріальну допомогу від Росії. Держзамовлення на науково-дослідну та конструкторську діяльність затверджено у програмі 54 проекти. Сьогодні кращі студенти головного Придністровського вузу, володарі додаткової стипендії президента, зустрілися з главою держави Євгеном Шевчуком. Варто зазначити, що з січня 2013 року президентська стипендія зросла майже втричі і на сьогодні складає 1500 рублів. Претендувати на неї можуть студенти, починаючи з третього курсу, середнім балом не нижче 4,85. Окрім основної університетської, студенти можуть отримувати ще одну президентську стипендію. Однак не всі, а кращі з кращих. Сьогодні вони – 25 найстаранніших та найталановитіших майже зі всіх факультетів Держуніверситету за круглим столом з президентом. Додаткову президентську стипендію отримують студенти, які навчаються на відміну і мають досягнення в науці, творчості, спорті та громадській роботі. І сьогодні ця стипендія становить 1500 рублів. Євген Шевчук у розмові зі студентами зазначив, на президентську винагороду можуть розраховувати і ті, хто проявляє неабиякий інтерес до науки. П'ятеро з них з наступного року отримуватимуть додатково ще по 1000 рублів. Це базується на бажанні, прагненні людей розвивати нашу державу в непростих умовах. І основою цього розвитку є в першу чергу люди. Тому ми будемо підтримувати талановиту молодь у міру можливостей. Будемо підтримувати і ваші талановито запропоновані проекти у сфері суспільних відносин. Юрій Пауль цього року вперше став президентським стипендіатом. Майбутній учитель англійської та німецької мов говорить, що завдяки цим виплатам у студентів буде більше часу зосередитися на навчанні, а не на пошуках роботи. Цього року завдяки цій стипендії мені вдалося відвідати Хайдельберг. Це німецьке місто. Найпрестижніший і найстаровинніший університет Німеччини. І там протягом місяця я вивчав німецьку мову. Підвищив не тільки мовні навички, а й навички спілкування з людьми різних культур та різних націй. Говорили на зустрічі і про підтримку молодих педагогів університету. Починаючи з цього року, п'ятеро викладачів отримуватимуть надбавку 2000 рублів до основної зарплати. За словами президента, фінансова підтримка не обмежуватиметься доплатами і стипендіями. Держава готова надати допомогу в реконструкції бульвару Гагаріна і ремонту корпусів Бендерської філії ПДУ, куди переїхав факультет мистецтв та архітектури. А також у перспективі планується створити вільні зони Wi-Fi у більшості корпусів вузу. Продовжується у республіці робота над науково-дослідними і дослідно-конструкторськими проектами. Сьогодні члени Вищої консультативної ради з науки та техніки затвердили програму держзамовлення на розробку інновацій на 2014 рік. Обговорювалися на засіданні механізми фінансування наукових досліджень. Розробка більше 90% робіт здійснюватиметься коштом держави. Наступного року в рамках держзамовлення придністровські вчені будуть працювати над 54 науковими роботами. Серед них 13 нових. Замовником наукових досліджень традиційно виступають органи влади Придністров'я – Верховна Рада, Адміністрація Президента, Міністерство освіти та інші відомства республіки. Найбільша кількість наукових досліджень проводитиметься за напрямком наукові основи сталого розвитку Придністровської Молдавської республіки. Це 20 тем чи 50% державного замовлення. За соціогуманітарними і правовими проблемами Придністров'я також будуть проводитися дослідження – 12 тем. З наукомістких технологій у сільському господарстві – 10 тем. Із охорони здоров'я людини – 5 тем. Найбільшим виконавцем замовлень йшлося на засіданні є Держуніверситет, який планує продовжити наукову роботу з 22 раніше розпочатих тем. Результати досліджень в майбутньому використовуватимуться для навчання студентів і підготовки наукового потенціалу університету і республіки. По заказу Міністерства просвіщення також Державний інститут розвитку освіти працюватиме над проектом, спрямованим на отримання наукових результатів щодо впровадження нових освітніх технологій. Буде
започатковано нове дослідження – народні традиції і фольклор Придністров'я. Цю тему вивчатимуть фахівці Інституту мистецтв. На розробку 50 наукових проєктів кошти виділяє держава. Решта фінансуватимуться за рахунок замовників. Придністровці, як повідомляє Ощадний банк, відгукнулися на заклик допомогти постраждалим від повені в Хабаровському краї. З понеділка на спецрахунок, який ви бачите на екрані, вже стали надходити перші гроші. Вже зібрано майже 5 тисяч рублів. Всім, хто бажає. Усім, хто бажає надати допомогу постраждалим у Хабаровському краї від повені, можуть звернутися до каси Ощадбанку Придністров'я. У кожному селі, у кожному місті, в кожному районі вони є. Працівники Ощадбанку знають, що дані кошти перераховуються на рахунок для гуманітарної допомоги. Благодійний збір коштів продовжуватиметься до 14 жовтня. Всі, кому не байдужа ситуація в Хабаровському краї, можуть перерахувати гроші на рахунок, який ви бачите на екрані, в Придністровський Ощадний банк. Сьогодні в столичному клубі «Ветеран» вручали матеріальну допомогу, що надійшла в республіку за лінією уряду міста Москви, Московського центру міжнародного співробітництва. Цього року списки на отримання матеріальної допомоги були збільшені в 4 рази. Влада Вдовіченко більш докладно. Зал клубу «Ветеран» повний. Сьогодні тут зібралися ті, хто воював у Велику Вітчизняну, трудився у тилу, витримав блокаду Ленінграда. До Дня літніх людей герої отримали матеріальну допомогу від Росії. Одержав її і Володимир Головашов. Він в'язень фашизму. Народився у 1944 році в Німеччині, коли батьки були у полоні. Каже, життя навчило його радіти й найменшому. Володимир Іванович вже знає, на що витратити гроші. На повсякденне життя, на допомогу внучкам, підручники, сумочки шкільні. Грошові подарунки за лінією спілки російських громад загалом отримують 400 придністровських ветеранів. Більше 140 з них у Тирасполі. Тим, хто не зміг прийти сьогодні до клубу, конверти з грішми привезуть просто додому. У нас у Григоріополі, наприклад, голова російської громади їздила по домам. Дуже багато ветеранів неходячих, лежачих. Вона розвозила матеріальну допомогу та конверти від Путіна з вітаннями учасникам Курської битви. І люди плакали, люди чекали, дякували Росії. Цього року кількість придністровців, які отримали гроші, збільшено в 4 рази. Сума матеріальної допомоги теж зросла і складає тепер 3 тисячі російських рублів. Допомога носить одноразовий характер, тобто щороку її отримують не одні й ті ж самі ветерани, але ця допомога щорічна. Ветерани раділи такій увазі великої батьківщини, як називають вони Росію. Велике спасибі Росії. Разом з Росією будемо жити. Велике спасибі керівництву Російської Федерації за цю матеріальну допомогу. Щоб отримати матеріальну допомогу, не обов'язково бути громадянином Росії. Достатньо звернутися до спілки російських громад у своєму місті, пред'явити посвідчення ветерана та записатися у список. Євросоюз готовий надати Києву 45 мільйонів євро на реформи у сфері державного управління, але тільки після підписання угоди про асоціацію. Про це заявив голова представництва ЄС в Україні Ян Томбінський. Він також нагадав, до саміту у Вільнюсі треба розв'язати кілька проблем у відносинах між Україною та ЄС. І тоді українським товарам відкриється величезний ринок збуту не лише на Заході. Далі інші українські новини у традиційному відеогляді. Україна переходить на біопаливо. Поетапно примусово. За законом біоетанолу у бензині вже з січня повинно бути не менше 5%. Сьогодні ж готових виробничих потужностей 101 тисяча тонн, 25% від потреби. Водії побоюються, де дефіцит, там і подорожчання. А ще фахівці називають біоетанол речовиною примхливою. У нього навіть термін зберігання – місяць. Потім в баку з'являється вода. Експерти та учасники ринку звернулися до Кабміну і парламенту про відстрочку – нововведення ще на рік-півтора. Останній призов стартував в Україні. До зими військкомати наберуть майже 11 тисяч юнаків. А вже з наступного року вітчизняна армія повністю перейде на контрактні засади. Професійність Збройних сил особисто перевірив глава держави. Віктор Янукович дав старт масштабним навчанням на Львівщині і зробив перший бойовий залп. Президент пообіцяв, що боєздатність війська лише підвищуватиметься, а з нею зростатиме соціальний захист вояків.
З 1 жовтня водіям належить їздити з увімкненими фарами. Це нове правило ДАІ, яке діятиме до 1 травня. Ближнє світло необхідно вмикати вдень при виїзді з населеного пункту. За порушення вимоги штраф – мінімум 425 гривень. Транспортний засіб, що рухається з вогнями, більш помітний. В автоінспекції сподіваються, нововведення змінить ситуацію на заміських дорогах. У Севастополі знешкодили боєприпас з часів Другої світової. Це глибинна бомба вагою 165 кілограмів, призначена для знищення підводних човнів. Напередодні цей снаряд знайшли в карантинній бухті на відстані 300 метрів від берега. Осколки від нього розлітаються на 300 метрів, а хвилі – майже на 2 кілометри. Тож снаряд загрожував будинкам заповіднику Херсонес, Володимирському собору та військовій частині поблизу. Група підводного розмінування знешкодила бомбу в безпечному місці в акваторії мису Коса Північна. До спецоперації задіяли більше як сотні фахівців. І до новин сільського господарства. Через дощі в Рибницькому районі затягнувся процес збирання соняшника та кукурудзи, який зазвичай завершується значно раніше. Почалося прибирання. Працюємо, не покладаючи рук. Майже з 9-ї години ранку і до 9-ї вечора, щоб встигнути, тому що обіцяють дощі. Цього року соняшником було засіяно понад 13 тисяч гектарів. На сьогодні, як кажуть аграрії, прибрано більше половини посівних площ. Якість врожаю, за словами представників управління сільського господарства району, хороша. Проте тривалі терміни можуть призвести до втрати насіння. В цьому році середня врожайність складає близько 27 центнерів з гектара. Із збиральною технікою на сьогодні проблем немає. Можливість підготуватися була у всіх. Усі землекористувачі постаралися підійти до цього питання ґрунтовно, враховуючи знову ж ситуацію. Тому робота кипить, робота ведеться в будь-яких умовах. Також разом з збиранням ведеться і робота з підготовки ґрунту до наступних посівів. І на завершення ще одна новина. Через прогнозоване пониження в першій декаді жовтня середньодобової температури повітря завтра, 3 жовтня, в республіці з 8 години ранку, згідно з наказом Державної служби енергетики та житлово-комунального господарства, розпочинається опалювальний сезон. В першу чергу теплом будуть забезпечені лікувальні та дошкільні заклади, школи та житлові будинки. В Україні опалювальний сезон вже розпочався майже у всіх областях. Найближчі дні там очікується штормовий вітер та дощі. Складні погоди й умови будуть на півдні та сході, там пройдуть зливи, місцями можливе налипання мокрого снігу. Пориви вітру сягатимуть 20 метрів за секунду. У Чорному морі прогнозують шторм, вночі у всіх регіонах, крім Криму, можливі заморозки. За словами синоптиків, початок жовтня на 5-10 градусів, холодніший, ніж зазвичай. А далі – погода у нашій республіці. Як повідомляє гідрометцентр, 3 жовтня очікується хмарна погода без опадів. Вітер північний – 9-12 метрів за секунду. Температура повітря на півночі республіки вночі 2-4 градуси тепла, на ґрунті місцями заморозки до мінус 2, вдень 6-8 вище нуля. У столиці вночі 3-5, вдень 7-9 з позначкою плюс. Атмосферний тиск близький до норми. І це все з інформаційним оглядом новин завтрашнього дня. Зустрінемось, як завжди, вчасно на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові!